Серед політикуму і в суспільстві йде дуже багато дискусій про те, яку проводить фіскальну політику уряд України. Хтось вважає про те, що ми вже зараз зробили всю так звану брудну роботу. Я вважаю, що це не брудна робота. Я вважаю, що це був єдино правильний рецепт для стабілізації державних фінансів в країні. Це ніхто не робив два десятка років, тому що всі крепко переживали за власні політичні рейтинги. В результаті цієї фіскальної стабілізації, якщо взяти цифри консолідованого дефіциту державного бюджету, у 2014 році це було більше 10%. Сьогодні це в 4 рази менше. 2,5%. Я розумію, що такі цифри мало що говорять громадянам країни. Тому що це складна макроекономічна динаміка і макроекономічні конструкції. Але по-простому це означає, що якщо раніше нам треба було позичати 10% від загальних доходів бюджету і закривати дірку, тому що дірка була 10% у бюджеті, то зараз вона тільки стала 2,5%. Я повністю підтримував і підтримую політику міністра фінансів України як в фіскальній стабілізації, так і в податковій реформі, так і в бюджетній реформі. Це є єдина правильна політика, яку демонстрував цей уряд і міністр фінансів. Окрім цього, що щойно Наталка сказала, є ще декілька важливих дуже цифр. Є такий показник, називається валовий зовнішній борг країни. Спробую пояснити просто, що це означає. Це от всі борги, які ми маємо перед зовнішніми кредиторами. Ми – це і державний бюджет, і компанії, суб'єкти підприємницької діяльності. Це от валовий зовнішній борг. Все, що ми позичили, і нам треба віддати. За рік цифра валового зовнішнього боргу країни скоротилась на 23,5 мільярда доларів США. На 16,5% ми скоротили борги. Тепер по боргам, які має безпосередньо українська держава. Це так званий державний і гарантованою державою борг. Всі ці розумні люди з українського політичного істеблішменту постійно розповідають, що вони набирають кредитів. Ну, у них якось дивно з математикою. Якщо набираються кредити, то росте борг. А якщо проводиться правильна політика, то борг скорочується. Окрім того, що валовий зовнішній борг країни скоротився на 23,5 мільярда доларів, ми скоротили державний і гарантованою державний борг ще майже на 7 мільярдів доларів США. Основна проблема, з якою ми зіткнулися, це, звичайно, обслуговування боргів. Не ми ці кредити брали, але ми їх списуємо, ми їх реструктуризовуємо, і ми залучаємо кошти по вартості кредитного ресурсу в декілька разів нижче, ніж було до нас. Якщо раніше платили 7%, 10%, то зараз завдяки нашій програмі з Міжнародним валютним фондом це 1%. Саме тому нам вдалося завдяки широкій програмі реструктуризації і списання боргових зобов'язань на поточний рік зменшити фактичні витрати державного бюджету майже на 65 мільярдів гривень.